мешканці Коцюбинського і досі потерпають від відсутності опалення у власних домівках. Компанія «Мастеренерго» більше 2 років не перераховувала коштів «Нафтогазу». До того ж, підприємство рейдерським шляхом оформило 2 котельні селища як приватну власність. Ситуація в Коцюбинському навіть стала предметом обговорення на селекторній нараді в Кабміні. Міністр регіонального розвитку Геннадій Зубко доручив голові Київської ОДА Олександру Горгону знайти рішення проблеми разом з НАК «Нафтогаз України». По Коцюбинському потрібно знайти рішення. Якщо потрібно, значить, це питання, яке може дійсно привести до надзвичайної ситуації. Вже 30 жовтня представники громади Коцюбинського вирушили до Київської облдержадміністрації. Вони вимагали, щоб голова КОДА терміново вирішив питання опалення. Олександр Горган прийняв себе представників громади та пояснював свої варіанти вирішення проблеми. Тобто перший і головний напрямок – це робота безпосередньо з НАК «Нафтогазу». Це перемовини з Коболєвим і Переломою. Їх ініціювати і проводити в першу чергу повинен очільник селища. Голова КОДА запевняв коцюбинців, що може особисто поїхати з ними до «Нафтогазу». Проте, коли йому запропонували це зробити, відмовився. Мовляв, спочатку треба, щоб це зробила сама Ольга Матюшина. Я готовий поїхати до Перелому в «Нафтогаз» сьогодні. Готовий. Але я вважаю правильним, якщо спочатку до Переломи приїде Матюшина Ольга Володимирівна. У випадку, коли він їй відмовить, тоді приїду я. Але я вважаю, що потрібно діяти саме в такий спосіб. Діалог з Олександром Горганом тривав більше години, але громада селища конкретної відповіді на питання щодо опалення так і не отримала. Минулої середи бюджетною комісією облради було відголосовано виділити фінансову поворотну допомогу ТОВ «Укроптмастеренерго» терміном на 2 місяці, щоб розпочати опалювальний сезон в селищі Коцюбинському. Після того, як ми отримали дане рішення, ми його направили до НАК «Нафтогазу». Діалог вести від обласної ради, у мене як у голови Коцюбинської селищної ради, немає ані повноважень, ані компетенцій. Так само без відповіді залишилось питання, чому голова КОДА не вживає заходів щодо примусового списання коштів з «Мастеренерго», адже виконавчою службою відкрито відповідне провадження. Про те, що ТОВ «Укроптмастеренерго» неправомірним чином виводить кошти населення, про це ведеться мова з січня минулого року. В лютому минулого року ми надіслали перше звернення до обладміністрації. Головною темою було те, що обласна виконавча не списує по виконавчим провадженням з ТОВ «Укроптмастеренерго» в погашення заборгованості до НАК «Нафтогазу» за спожитий газ. Нічого не було зроблено, жодним чином. Відповідь, чому, ми не отримали. У підсумку представники громади селища пристали на пораду Горгана та вирушили до НАК «Нафтогаз України». Але там заявили, що вирішити це питання без гарантії оплати газу неможливо. Ну от ви прийшли, ви хочете що узнати? Завтра сніг, ми хочемо, щоб ви дали газ, є якісь можливості. Можна дати газ? Газ по двойному тарифу. Хотя бы вот на эти дни, пока мороз, пока мы заставим. Послушайте, есть предприятие «Мастеренерго», которое имеет долги. Оно нарушило все возможные постановы Кабинета министра, потому НАК «Нефтегаз» не может позволить себе в нарушении постанов Кабинета министра и закона дать им газ. Речь не про вас, речь не про жителей, а речь про контрагента, учасника, який називається «Укроптмастеренерго». Все. Надалі начальник департаменту реалізації газу НАК «Нафтогаз» взагалі оголосив, що громаду Коцюбинського направили вирішувати проблему відсутності опалення не за адресою. Люди приїхали, вони недовольні роботою свого поставщика теплової енергії під названням «Укроптмастеренерго». Да, все правильно вони говорять. «Укроп наділ перед нами великі долги. Ми по постановленню Кабміна 187 не можемо при таких долгах давати газ на «Укроп Мастеренерго». Далі звено потребителі теплової енергії, от люди, да, вони не отримують теплову енергію в батареї, вони недовольні. Да, ну, питання не сюди, а питання своєму тепловику. Мешканці Коцюбинського змушені були повернутися до Київоблдержадміністрації. Вони не втрачали надії таки отримати рішення гострої проблеми від Олександра Горгана. У нас до сих пір, сьогодні 30 жовтня, немає опалення, люди мерзнуть, хворіють діти, по стінам пішов грибок,
і коли буде опалення, невідоме. Наші котельні з комунальної власності були за минулої каденції передані в приватні руки. Вони наробили боргів 8 мільйонів. І зараз «Нафтогаз» не дає їм лімітів газу. Попри всі намагання вирішити ситуацію, в понеділок перемовини щодо виділення лімітів на газ в Коцюбинському поки що завершились безрезультатно. Галина Камінська, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».